Вітаю глядачів телеканалу ЗЕТ. З вами щотижневий випуск програми «Комунальна варта» і її ведуча Мар'яна Серебій. Тиждень був насиченим та цікавим, і я вже поспішаю вам про це все розповісти. Отже, сьогодні поговоримо про таке. Тарифи знижено. Чому за опалення тепер запоріжани платитимуть менше? Секрети успіху. Як налаштуватись на робочий лад? Зробити все. Перша керуюча компанія заявила про участь у програмі співфінансування. Навести лад. Місто для людей роблять ремонти під'їздів. Не пускає газовиків. Проблема безвідповідальних сусідів. Тарифи зменшуються. Днями в Вознесенівській райадміністрації в місті Запоріжжя була проведена нарада. На неї зібрали голів ОСББ, старших по будинках, де управляють керуючі компанії, а також представників концерну «Міські теплові мережі». На зустрічі людям давали роз'яснення, чому була перерахована сума до сплати за опалення. Окрім цього, обговорили ще декілька важливих питань. Детальніше про все вже за мить. На збори першими почали приходити голови ОСББ. Кажуть, все тому, що в платіжках за грудень отримали суму до сплати менше, ніж зазвичай. Тому треба було послухати, з чим пов'язані такі зміни. Це дуже важливо, я приємно удивлен. Взять на примірі моєї квартири, минулого місяця було 1008, зараз 468, при тому ж потребленні. Слідовательно, ціни були знижені районна адміністрація чи городадміністрація. Я тільки що сьогодні отримав платіжку, завтра у нас собрання, отчет перед виборцями. І мені дуже приємно донести до них цю, як кажуть, благую весть. Також жителі Запоріжжя кажуть, що не дивлячись на те, що сума до сплати значно зменшилась, температура вдома комфортна. Температура вполне лояльна. В минулому році ми грели воздух. Батареї були дуже гарячі, нічого не можна було зробити з потреблением. В цьому році нам поставили другу перемичку з меншим діаметром. І благодаря цьому розход гігакалорій уменьшився. І, следовательно, у нас зараз в цьому місяці, в тому місці було 12 гривень за один метр квадратний обогрів, в цьому місяці 13. Ну, тим не менше, стало менше, вполне лояльно. Так нас устраює. Температура батареї зараз нормальна, так як немає морозів, вони не сильно гарячі, але в кімнаті не холодно, форточки не відкриваємо. Відкриваємо тільки, коли готуємо кушати. В концерні «Міські теплові мережі» зазначають, що ціна на опалення знизилась на 25%. І це пов'язано із тим, що впала ціна на газ. Начисление за декабрь месяц 2019 года для населения было проведено с учетом перерасчета согласно постанове 1081 перерасчет стоимости в связи с изменением стоимости газа, также решение исполкома. В платежках за декабрь жители увидят в колонке перерасчет сумму, которая выполнена согласно постанове. Каждый месяц, начиная с декабря, мы будем делать перерасчеты в связи с изменением стоимости газа. Поэтому к оплате у жителей сразу уже включен этот перерасчет с уменьшением стоимости газа за декабрь. Уменьшение в данном месяце, в январе счета, которые они получили за декабрь, на 25%. Как будет в январе, будет позже прокомментировано, так как стоимость газа меняется каждый месяц. Окрім того, обговорили питання щодо відновлення місць, де відбувалось розриття, пов'язані з ремонтними роботами. По вопросу восстановления асфальтобетонных покрытий в местах развития при проведении ремонта тепловых сетей. Значит, на сегодняшний день сформирован план имеющихся на сегодня разрытий. Он подан на утверждение городскому исполнительному комитету и на следующей неделе будет утвержден. Все разрытия, которые сформировались, сложились на сегодняшний день, будут, согласно этого плана, должны будут ликвидированы
и восстановлены в полном объеме до конца полугодия этого текущего года. То есть до 1 июля все разрытия, которые имеются, и повреждения асфальтобетонных покрытий в местах как отмосток, так и внутриквартальных дорог и тротуаров, пешеходных переходов на дорогах общего назначения будут завершены и восстановлены в полном объеме до конца первого полугодия, то есть до 1 июля. Значит, они будут выполняться как силами собственными, там, где это возможно, так и привлеченными организациями. Скорее всего, что это будет подрядчик, будет ЭЛУАД. На сегодняшний день с ЭЛУАДом заключается договор о выполнении этих работ, и при благоприятных погодных условиях они начнут эти работы уже в феврале месяце. То есть, если зима и дальше будет такое, как и на сегодня, значит, подготовительные работы, восстановление бордюров, обратная отсыпка, подготовление основания под асфальтировку, а если погода позволит, то и асфальтировка будет выполнена уже, начинаться будет уже в феврале месяце. У них современные технологии позволяют это делать даже при таких погодных условиях. В кінці зустрічі всі бажаючі мали змогу задати наболілі питання, пов'язані з подачею тепла, тарифами та гарячою водою. Проблемні адреси працівники концерну МТМ записали та взяли на контроль. Після новорічних свят виходити на роботу вкрай важко. Тривалі вихідні розслабляють і повернутися потім до звичного режиму дуже складно. Особливо, якщо ваша професія пов'язана із постійними стресами. Сьогодні я познайомлю вас із психологом контакт-центру 1580, і вона дасть цінні поради, як зняти стрес. Сюди дзвонять люди з усього міста і з різних причин. У когось прорвало каналізацію, у когось немає світла, а у когось виникли проблеми з керуючою компанією. Всі скарги вислуховують оператори контакт-центру. Кажуть, бувають іноді дзвінки, що виводять зі стану рівноваги. Дзвінки заявителів в нетрезвому стані, тобто не слиша оператора, без определенной проблемы, звонят для того, чтобы просто оскорбить, звучит нецензурная брань в адрес оператора, проклинают семью, родственников и тому подобное. То есть, чтобы с этим справиться, нужно иметь определенную выдержку. И еще для этого нам нужен психолог, который после такого разговора подходит к оператору и успокаивает определенными своими методами. В таких випадках до засмученого оператора підходить вона – психологиня. Окрім швидкої психологічної допомоги, надає дівчатам рекомендації, що треба робити після роботи, як зняти стрес та напругу. До речі, ці рекомендації стануть у пригоді будь-кому з нас. Щоб вести конструктивний діалог з чоловіком, який розстроєн, нужно иметь определенные таланты. Наши девчонки такие таланты имеют, они этими талантами обладают. Но все-таки они же тоже девчонки, у них семьи, у них мужья, дети. У них тоже бывает плохое настроение, что-то случилось дома. И после такого рабочего дня очень сложно восстанавливаться. И тогда девчонки знают, что нужно любить себя. И после рабочего дня нужно сделать что-то приятное для себя. Прогулка, вкусная еда. Общение с родными и близкими, встреча с друзьями, все то, что доставляет тебе удовольствие. Вот это лучше всего восстанавливает после такого эмоционально сложного дня. В контакт-центрі кажуть, що психолог був в штаті не з самого початку роботи кол-центру. Ідея запросити до себе такого працівника виникла півтора роки тому. Психолог у нас появился со 2 января 2018 года, то есть полтора года у нас есть психолог. Почему возникла эта необходимость? Да, она продиктована временем, она продиктована жизнью. Наши условия труда, они, ну, мягко говоря, нелегкие. Психоэмоциональная нагрузка очень велика. Профессиональное выгорание стоит во главе угла. То есть 12 часов смена, и в течение этой смены держать удар, так называемый, психологически, это все-таки сложно. И когда идет череда ударов, не один проблемный звонок, а они идут чередой, серия проблемных звонков, безусловно, без психолога никак, потому что нельзя бросить свое рабочее место и пойти приводить себя в чувство, там успокаиваться и так далее. То есть работа продолжается, смена длится, звонки нужно принимать. И вот решили профессионально помогать своим операторам, потому что
они на первой линии удара, они сразу же на связи с заявителем, и дабы сбалансировать их чакры, так скажем, в игру входит психолог. Звертаюсь до жителів Запоріжжя. Те, що у міському контакт-центрі є свій штатний психолог, не означає, що ви можете знущатися над операторами. Будьте, будь ласка, ввічливими та стриманими, адже від спокійного та правильного оформлення заявки залежить оперативність та якість її виконання відповідними комунальними службами. Нагадую, оператори, що з вами спілкуються, не роблять ремонтні роботи особисто, а всього лише приймають ваші звернення та спрямовують до виконавця. Програма співфінансування продовжує своє існування. І про те, що в ній будуть брати участь і надалі, вже заявила керуюча компанія «Місто для людей Запоріжжя». В минулому році 11 будинків потрапили до списку учасників програми по капітальним ремонтам. Їм було відремонтовано 27 ліфтів. Про плани на рік майбутній та умови цієї програми розповість прес-секретарка керуючої компанії Валерія Ситник. Минулого року у Запоріжжі 11 будинків наших клієнтів відгукнулись на пропозицію. За програмою співфінансування було забезпечено капітальний ремонт 27 ліфтів у будинках наших клієнтів. Керуюча компанія взяла на себе процедуру організації участі у проєкті співфінансування, складання проєктної та кошторисної документації, подання документів на всіх етапах конкурсу, проведення тендерів на закупівлю необхідних матеріалів та обладнання, контроль за якістю виконання ремонтів та введення в експлуатацію ліфтів та інше. В результаті мешканці отримали оновлені ліфти. В ході ремонту були замінені кабіни, приводи дверей кабіни, основні троси, канатоведучі шків, прилади обмеження швидкості, троси обмеження швидкості і багато інших вузлів безпеки. Завдяки проведенню цих ремонтних робіт суттєво покращилась якість роботи ліфтів, їх безпечна робота. Для реалізації програми було задіяно більше ніж 7 мільйонів 200 тисяч гривень, з яких 95% виділило місто. У Запоріжжі міська влада ухвалила рішення номер 28 від 18 грудня 2019 року продовжувати програму співфінансування у 2020 році. Клієнти керуючої компанії «Місто для людей», як ОСББ, так і звичайні багатоквартирні будинки, також можуть взяти участь у цій програмі. Кошти міського бюджету можуть спрямовуватись на виконання капітального ремонту на умовах співфінансування за вибором співвласників на один із обраних напрямків. Дахи та покрівлі, центральне опалення, водопровід, каналізація, гаряче водопостачання, електроосвітлення та силові проводки, відновлення або капітальний ремонт, вимощення навколо будівлі з метою захисту ґрунту під фундаментами від розмивання, ремонт облицювання цоколю будинку. Брати участь у програмі співфінансування можуть усі багатоквартирні будинки, окрім тих, де протягом 2015-2019 років за бюджетні кошти виконувались капітальні ремонти за відповідним напрямком. Частка співфінансування за рахунок співвласників та частка співфінансування з міського бюджету визначається Департаментом управління житлово-комунальним господарством Запорізької міської ради. Ця частка залежить від видів робіт, загальної площі, кількості під'їздів та поверхів у будинку. Керуюча компанія «Місто для людей» готова представляти інтереси своїх клієнтів, супроводжувати процес участі у програмі, контролювати проведення капітального ремонту і слідкувати за якістю виконання робіт. Нагадаю, ви дивитесь програму «Комунальна варта» на телеканалі ЗЕТ. Ми з вами вже встигли розглянути декілька важливих для жителів міста тем, а далі ще цікавіше. Не перемикайте! Краса та порядок. В Запоріжжі роблять ремонти під'їздів. Без газу. Як вирішити проблему на Патріотичній? В Запоріжжі після новорічних свят вже почали робити перші ремонти будинків, а точніше – під'їздів. І це робить керуюча компанія «Місто для людей Запоріжжя». Нагадаю, що програму з ремонтів під'їздів вони започаткували пару років тому, і вона донині успішно діє. І всі будинки, котрі обслуговує ця керуюча компанія, мають змогу подати заявку із проханням на проведення ремонтних робіт.
Це будинок 67 на вулиці Святого Миколая. Тут роблять ремонт працівники керуючої компанії «Місто для людей Запоріжжя». Зараз ми знаходимося на адресі Святого Миколая, 67. Ми тут приступили в початку тижня, 4-й під'їзд. Зараз тут працює 2 чоловіка. Вони роблять розмивку стін, потолків від старої побілки, почищають старые ослоившиеся участки, шпаклюют их, и в дальнейшем будет производиться новая окраска стен, перил, решеток и так далее. Ну, до конца месяца мы планируем закончить этот объект, под ключ уже сдать, ну и приступим на следующий же адрес. Керуючі компанії зазначають, що абсолютно всі будинки мають рівні можливості і можуть подати заявку на виконання ремонтних робіт у себе в будинках. Коли ми говоримо про поточний ремонт під'їзду, фактично мова йде про відновлювальні роботи. Відбувається повна заміна штукатурки, потім здійснюється фарбування. У цьому будинку достатній рівень оплати. Це дозволяє своєчасно проводити поточний ремонт при необхідності і бажанні мешканців. Зараз проводяться ремонтні роботи у 4-му під'їзді. Раніше у цьому ж будинку було відремонтовано другий під'їзд. Також на момент виконання ремонту у другому під'їзді були проведені роботи з відновлення опір під дашків, козирків. За 2 роки ми відремонтували 69 під'їздів. З початку цього року роботи ведуться у 5 під'їздах наших клієнтів. Якщо мешканці будинку хочуть провести поточний ремонт одного під'їзду, спочатку ми маємо отримати колективне звернення як документальне підтвердження від власників квартир усього будинку, що вони не проти, що із загального будинкового рахунку буде сплачуватись ремонт одного під'їзду, адже кошти будинку спільні для власників. Також такі роботи можна виконати при укладанні індивідуального договору з керуючою компанією. Також хочемо повідомити, що наразі вже оприлюднені умови програми співфінансування капітальних ремонтів на 2020 рік у Запоріжжі. Зараз ми збираємо заявки від наших клієнтів, хто бажає взяти участь у програмі. Крайній термін їх подачі до департаменту житлово-комунального господарства – 28 лютого. Ми готові представляти інтереси наших клієнтів у процесі реалізації програми, але остаточне рішення про виділення коштів в будинку приймає місто. Деталі ви зможете знайти на нашому сайті «Місто для людей» у Запоріжжі. Тож, якщо ваш будинок обслуговує керуюча компанія «Місто для людей Запоріжжя», то ви можете прийняти колективне рішення, що вашому будинку необхідний ремонт під'їздів, і звернутися з цим до управлінців. Якщо коштів на рахунку будинку буде достатньо, то з ремонтом не забаряться. До мене звернувся мешканець одного з будинків по вулиці Патріотичній. Чоловік скаржився, що через сусіда у нього немає газу вже більше 2 місяців. Звертався до всіх можливих служб, але результату – жодного. Я поїхала на адресу і вже готова вам розповісти, чи є вихід із такої ситуації. Мультиварка та електропічка – це тепер вірні друзі та соратники пана Геннадія. Адже більше 2 місяців чоловік без газу. Каже, цьому виною сусід зверху. Чому я до вас звернувся, хлопці? По той причині, що з 37-ї квартири категорично не допускають до себе додому ні житель, ні жильців, ні згоргазань, ні міліцію не допускають до себе в квартиру. И по его причине было перекрыто на сегодняшний день 2 месяца и 10 дней на сегодняшний день. Перекрыт стояк полностью трехкомнатной квартиры, стояк в нашем подъезде перекрыт. Ни у кого газа нет, вообще ни у кого. В общем, я как получилось? Я вынужден был покупать электропечь за 700 гривен. Вынужден был покупать мультиварку. В общем, у меня получилось 2 с лишним тысячи это. И плюс убыток. Моральный и вообще, считаю, как этого человека нам наказать. Он никому доступа для отрезки газа не дает. И по этой причине, по его причине, по его поведению и примеру отключили, а мы здесь причем, задолженности у нас нету. Нам отключили по всему стояку газ. Нету газа. 2 месяца, 10 дней. 7-11 числа отключили газ. Мы уже обращались, вот с соседом 41-й квартиры, обращались к Бородаю Алексею Николаевичу по поводу его и газа.
потом обращались в Оргаз, главному инженеру Нестеренко Виталию Александровичу, и обращались на проспект Соборный 145В, Братко Владимир Николаевич, вот его мобильный телефон. В общем говоря, мы обходили 6 станций, и толку никакого нету. На него также есть заявление в милиции, отлично, меня и соседа 41-й квартиры. В милиции уже на него заявление. И были в прокуратуре. Но в прокуратуре нашего района сказали, прокуратура этим делом не занимается. Разбирайтесь сами. В общем, этого человека надо как-то очень серьезно наказать. Від такого горе-сусіда страждає весь стояк, адже він не пускає до себе газовиків. Люди доведені до відчаю. Проблема то, що з 1-7 ноября у нас виключили по стояку газ, так як доступ в квартиру номер 37 не дає житель. Він не пускає газовщиків, щоб перевірити у нього це. І ми тепер вже сидимо третій місяць без газу. Обращались в мерію, писали заявлення, в обласну адміністрацію. В милиции мы уже приходили, чтобы доступ он сделал. Милиция там раз приехала, его не было дома, больше не появляется. Ответ с Горгаза пришел, что в связи с ремонтными работами было отключено газ, потом включена проверка квартир, а он не впустил газовщиков в себе в квартиру. Из-за этого полностью стояк, 6 квартир без газа. В Запоріжгазі нам пояснили ситуацію та звернулись до чоловіка, що не пускає газовиків. За даною адресою був виток газу. Наші фахівці приїхали і його ліквідували. І тепер, завжди так відбувається, після ліквідації аварійного витоку треба безпечно підключити газ. Про це говорять правила безпеки систем газопостачання, державні правила. Вони говорять про те, що якщо є на манометру зниження тиску при підключенні, при контрольному опресуванні стояків, треба доступ до кожного газового приладу. А в даному випадку одна квартира нас не допускає. Тому ми дуже просимо, щоб мешканець цієї квартири допустив газовиків. У будь-який зручний час він може викликати бригади наші аварійні, вони приїдуть і зроблять необхідну перевірку за законодавством. В цьому році в Запорізькій області вже сталося 2 нещасних випадки з летальними наслідками, коли вибухнули газові котли. Тому це дуже небезпечно. Газ – вибухонебезпечна речовина, і тому так прискіпливо треба до цього відноситися. І таким чином, не допускаючи до себе квартиру, він наражає на небезпеку сусідів. Якщо ми підключимо, а там може виток газу бути, і тому може статися що завгодно. Якщо він не дасть доступу, механізм головний такий – треба, щоб дали доступ сусіди знизу та зверху. І можна його обрізати, і тоді пустять людям газ. Якщо на звернення чоловік таки не відреагує, то «Запоріжгаз» пропонує сусідам надати доступ для робітників, щоб ті обрізали постачання газу в квартиру, що не надає доступу для перевірки. Тоді газ буде в усіх, окрім безвідповідального сусіда. Таким був черговий випуск програми «Комунальна варта». І хочу поділитись гарною новиною. Із січня 2020-го дивіться «Комунальну варту» на телеканалі ЗЕТ у цифровому пакеті Т2. Для пошуку скористайтесь пультом вашого телевізора або приставки Т2. У меню знайдіть вкладення «Пошук каналів». Натисніть «Автопошук» або знайдіть у ручному режимі 44-й канал. Збережіть нові налаштування. Якщо виникли питання і необхідна допомога, телефонуйте 707-83-68 або 067-192-74-04. І, звісно, нагадую, що у разі виникнення комунальних проблем ви можете звернутися до мене. Я постараюсь вам допомогти. Контакти ви зараз бачите на своїх екранах. А зараз час нашого ефіру добігає кінця. Зустрінемось рівно за тиждень на телеканалі ЗЕТ. Бувайте!